Кохання, гроші та кулі. Правоохоронці запобігли замовному вбивству під Києвом. Чому чоловік хотів позбутися колишньої дружини та її доньки? З'ясовували наші кореспонденти. У Броварах зникли мати й донька. Цими заголовками рясніли соцмережі та інтернет-видання. Про зникнення Надії Головач та її 31-річної дочки Юлії правоохоронцям повідомив цивільний чоловік Юлії. Уже через день покинутий ними в лісі автомобіль знайшли поліцейські. У ньому були тільки документи і особисті речі власниці. І ось учора силовики повідомили, жінок вбито. Однак вбивство виявилося інсценуванням, за яким була ціла спецоперація правоохоронців. Олександр Головач, броварський бізнесмен, вирішив позбутися колишньої, щоб не ділити майно. Він знав, що невдовзі має бути рішення суду, і воно швидше за все буде не на його користь, а на користь дружини і її дочки. Відповідно, він вирішив замовити умисне вбивство цих двох жінок. Таким чином, мабуть, хотів себе убезпечити від втрати якоїсь частки свого майна. У пошуках убивці чоловік вийшов на, так би мовити, агента правоохоронців, який і повідомив про плани силовикам. Для попередження особливо тяжкого злочину оперативники СБУ вивели посередника на умовного кілера та надали йому докази виконання завдання. Тобто було проведено контроль за вчиненням злочину і здійснено імітацію вбивства. Злочин чоловік планував разом із своєю вже третьою дружиною та спільними знайомими жертви, кажуть правоохоронці. Олександра Головача взяли на гарячому під час оплати вбивства, коли кілер показував змонтовані фотодокази. Він звернувся до одного чоловіка, який нібито мав би йому знайти людину, яка виконує це умисне вбивство. Відповідно, правоохоронцям стало відомо про цей факт. Затримані четверо осіб. Вони не були виконавцями, вони були організаторами замовного вбивства, і вони фактично проплатили. Саме спільний бізнес і гроші, які не поділило подружжя, підштовхнули чоловіка замовити вбивство колишньої дружини та падчерки, яку той виховував з 5 років, упевнені поліції. У власності Олександра промислово-будівельна компанія, авіабудівельні виробництва монопланів та ось цей спортивно-розважальний комплекс у Броварах, який Олександр намагався знести екскаватором. Кілька разів Надія повідомляла і про підпалювання її машини. Тепер чоловікові та його спільникам загрожує довічне ув'язнення. Ірина Баглай, Сергій Килимник. Подробиці телеканал «Інтер».